Вельмишановний пане прем'єр-міністре, дорогий друже Борисе, шановні журналісти, шановні присутні, пані та панове, сьогодні ми вітаємо в нашій столиці втретє за час повномасштабної війни прем'єр-міністра Великобританії Бориса Джонсона, друга, якого щастить мати далеко не всім Україні пощастило. Звичайно, сьогодні я подякував прем'єр-міністру за всю підтримку, яку ми отримали від Бориса, від нього, як лідера, від Британії, від всіх людей Британії, від всього суспільства, від нашого надійного партнера. Ця допомога дійсно наближає нашу перемогу, а перемога точно буде, ми в цьому впевнені, перемога свободи в Україні, перемога в Україні – це перемога свободи в Європі. У війні, яку розпочала Росія ще у 2014 році, яку вона перетворила на масовий терор 24 лютого 2022 року, ключова мішень – не просто земля і не просто люди, а саме право будь-якого народу, право жити, жити вільно, жити на своїй землі, жити незалежно. Ми обов'язково захистимо це право для українців, для усіх наших народів, які цінують свободу. І сьогодні у день нашої незалежності, яку ми відзначаємо попри все, я маю честь вручити Борису від імені усіх українців Орден Свободи, ця нагорода, вона повністю відображає те, що Борис робив, робить для нашої країни і для всієї Європи. By the decree of the President of Ukraine for outstanding personal contribution into strengthening Ukrainian-British interstate cooperation, supporting state sovereignty and territorial integrity of Ukraine, the Order of Liberty is awarded to Boris Johnson, Prime Minister of the United Kingdom of Great Britain and Northern Ireland. Дякую, якщо дозволити пару слів сказати, хотів би подякувати народу країни за цю надзвичайну честь, за це визнання зусиль Великобританії. Хочу також нагадати, Володимире, що коли ти подзвонив мені в четвертій ранку того дня, коли ми говорили, знаєте, про те, що треба бути готовими, що Путін дійсно настільки з'їхав з глузду, щоб започаткувати цю війну. І тоді ми говорили про те, що ми будемо стояти з вами пліч-опліч. І десь годиною пізніше, коли ми зустрілися на Даунінг-стріт, і ми говорили тоді просто, що неможливо уявити, як цю невинну, чудову країну можна піддати атаці більш ніж сотні батальйонно-тактичних груп з цими жертвами, з цими руйнуваннями надзвичайними. І як один із незламних українських боксерів, які складають спортивну славу України, ви змогли дати Путіну аперкот, відкинувши його від Києва, відігнавши його від Харкова і зробивши значно більш зрозумілим для світу, наскільки він жахливо помилився, недооцінивши загрозу цієї війни і ту ціну, яку ви готові заплатити, захищаючи вашу улюблену країну. Ми відзначаємо героїзм тих, хто загинув. Ми віддаємо шану родинам тих, хто постраждав або загинув на фронті від жорстокостей Путіна. Я салютую сміливості звичайних українців, які просто продовжують жити правильним своїм життям. Вчителі, учні, діти в нашій країні сьогодні –
Молодь отримує оцінки на іспитах. Так, були складні часи, пов'язані з пандемією, але давайте подумаємо про дітей України, дві третини з яких мусили полишити свої домівки. Дві третини. П'ята частина їхніх шкіл або знищена, або пошкоджена. І вони мушені займатися при свічках, у пристосованих приміщеннях, і при цьому ще й намагаються отримати найкращі оцінки. Я скажу, що наша спільна мета – забезпечити, щоб ці учні, коли виростуть, отримали всі кваліфікації, необхідні для нормального життя і побудови процвітаючої вільної країни. І ми вилікуємо ваші міста і села від шрамів цієї кошмарної війни. І ми дійсно зробимо цю країну квіткою, квіткою, яка буде помітна всьому світу. Здатність українців опиратися – це те, що Путін так і не зрозумів. Саме любов українців до своєї країни з їхньою щедрою землею чорнозем, їхня любов до свободи, ваша любов до культурного динамізму, яку ви проявили під час конкурсу Євробачення, все це є і все те було недооцінено. І зрештою саме таку ціну має платити світ за те, що він свого часу це не розумів. Зараз ми робимо це через підтримку України. Ми маємо зрозуміти і визначити, що після 6 місяців цієї війни ціна є надзвичайно високою для всіх. У моїй країні і інфляція росте, зростають ціни на енергоресурси, і профспілки починають демонстрації за підвищення зарплатні, за зниження вартості нафтопродуктів. Ми робимо все, що можемо, щоб допомогти людям зменшити тягар для їхнього рівня життя. Ми розуміємо, що складні місяці ще попереду, але попри те, що очікує світу найближчим часом, Володимир, я хочу сказати, що ви маєте бути певні. У Великобританії стане сили і терплячості пройти ці виправдання. Все те, що є результатом нездоровості єдиної людини – Володимир Путін. Ми будемо знижувати нашу залежність від російських вуглеводнів. Ми будемо займатися зеленою енергетикою, створюючи вітроелектростанції, які будуть давати сотні мільйонів кіловат-годин. І ми зробимо все, щоб шантаж Путіна енергетичний не вдався. Я дуже хочу, щоб люди моєї країни абсолютно чітко розуміли, що стоїть на кону в Україні. Так, це стосується вас, вашого права жити у мирі, свободі. І можна сказати, що цього досить, але насправді це стосується усіх нас, коли йдеться про свободу і про демократію. І тут, в Україні, я хотів би сказати, що зараз ми маємо поворотну точку в історії. Саме зараз у нас є можливість приєднатися до вас, аби спільно сказати ні тиранії тим, хто намагається посягати на українську свободу і незалежність. Саме тому я вважаю, Україна переможе. Ми також знаємо, що коли ми платимо за енергію через злу політику Володимира Путіна, ми знаємо, що в цей час українці платять за те саме своєю кров'ю. І саме тому ми повинні тримати курс. Якщо Путін переможе, жодна країна не буде почуватися в безпеці. Якщо він переможе, це означатиме зелене світло для будь-якого автократа у світі. Це буде означати, що все можна змінити силою. І ви знаєте, Володимире, британські політики, всі партії обіцяють вам,
що вони будуть говорити одним голосом у підтримці України. Це буде економічна підтримка, зокрема, і не лише. Я пишаюся тим, що ми надали більше зброї Україні, ніж будь-яка інша європейська країна. В тому числі 6-900 тисяч антитанкових снарядів, НЛО, системи залпового вогню, протиповітряна оборона. І сьогодні я сказав, що ще більше боєприпасів іде до України. Ми підготували 10 тисяч українських солдатів спільно з нашими союзниками у Кеттерік в Йоркшику. 400 ваших вояків проходять саме тренування зараз. І хочу сказати, що люди з різних частин життя, вони йдуть дійсно в Україні на боротьбу. Ті люди, коли ніколи не тримали зброю в руках, вони йдуть боротися за свою країну. І я хочу сказати, що це дійсно вдихає і дає упевненість, що Україна переможе. І тому ми займаємося підготовкою, щоб підготувати тих, хто не був військовослужбовцями. Тому ми даємо зброю. Я знаю, що інші країни допомагають дуже активно. І Польща, і країни Балтії, і голландці, і датчани, і чехи. Я хотів би віддати належне Сполученим Штатам Америки, величній країні, багато яких зусиль здійснюється саме під проводом цієї країни. І 49 мільярдів доларів, які були надані Україні для допомоги, стали можливими саме завдяки активній позиції США. Хочу подякувати особисто президенту Байдену за це. Хочу сказати всім нашим друзям, лідерам, ми повинні йти далі. Ми повинні показати Україні, що ми так само маємо стратегічну витривалість, яку мають українські громадяни. Ми знаємо, що йде зима, що буде складно, що Росія буде намагатися використовувати це у своїх цілях. Це стане першим випробуванням, зокрема для Європи, вистояти проти цього тиску, як Україна вистоїть. І я вважаю, що ми пройдемо цю зиму, і наша позиція лише зміцниться. Тоді як позиція Путіна і його можливості лише зменшуватиметься. Саме тому ми зараз повинні збільшувати навіть нашу підтримку України з допомогою HIMARS, системи залпового вогню, які вже підтвердили свою надзвичайну ефективність в українських руках. Ми повинні жодним чином не допустити, бодай на хвильку, припинення санкцій проти Росії. Щодня по всьому світі ми повинні боротися із брехнею путінською, бо це його війна. Саме вона призводить до підвищення вартості продуктів харчування, палива. Оце у цьому причина, не у санкціях. Ми повинні переглянути ці стосунки з Путіним, бо зараз дуже очевидно, що завдяки відданості українського народу наступ Росії на Донбасі завдає невдачі. Саме зараз ми бачимо момент, в який ви, друзі, повинні завдати удару росіянам, коли вони вже почали хитатися. Ми знаємо, що війська путінські вже стомилися, що їх втрати колосальні, що їхні ланцюги постачання виснажені. Ми бачимо, наскільки велику ціну вони платять і життям росіян, і іншим. Ми розуміємо, що матері російські плачуть тепер. І я думаю, зараз на час виходити з якимось дрібним планом замирення. Не можна проводити переговори з тим, хто хоче вас на вас напасти на вулиці, забрати ваше життя разом з вашим гаманцем.
Все, що важливо, це відновити і зберегти територіальну цілісність України. І давайте згадаємо, що сьогодні славний день, 31 рік тому, 92% тих, хто голосував на референдумі, підтримали незалежність України. Так став День Незалежності. І зараз війна йде саме за цю незалежність. Історія нас вчить, що коли України є мова, ідентичність, гордість власна, традиції, відпочуття патріотизму, яке ж просто зростає щоденно, щомісячно, щорічно, коли країна такого штибу втягується до війни за своє власне існування, то я готовий сказати вам, що ця війна може закінчитися лише в один спосіб. Україна переможе. І Британія буде завжди поруч із вами. Ви нагадали нам про цінності, які світ начебто забув. Нагадали нам про свободу, про демократію, за яку ви боретеся. І я дуже пишаюся тим, що я тут в Україні хочу подякувати за велику шану, яку ми сьогодні мені дали. І ви можете покладатися на мене, на мою країну на роки вперед. Героям слава. Героям слава, шановні колеги. Вибачте, будь ласка, до колег, я хочу додати тільки декілька слів, щоб було дуже небезпечно на початку моєї промови одразу вручити нагороду Борису. Я не зміг продовжити свою промову і заяву. Борис одразу почав говорити і показати свою позицію і вдячність. І, в принципі, Борис про все сказав. Так і є. Він сказав головні речі. Це велика повага наша до Британії за всю допомогу, велика повага британського суспільства до наших українців, до міцності. Хочу сказати, що ми обговорили багато речей. І чим відрізняється лідер Джонсон від деяких лідерів? Тим, що ми розпочинали всі ці місяці нашу роботу з діалогу, а потім конкретні висновки з цих діалогів, з його запитання. Деякі лідери, вони говорять, ми вже стільки зробили, що ви ще від нас хочете. Прем'єр-міністр Джонсон завжди говорив, що ще Британія може зробити для України, для того, щоб вона перемогла, а вона точно переможе. Я думаю, це головний зміст відносин Великої Британії і України, відносин наших суспільств і поваги, і дружніх відносин між нами. Мені здається, що це найголовніше, що відбулося між нашими державами. І це також не дає нам право програти всі війні. Ми точно її не програємо з такими друзями. Я хотів подякувати за те, що ви з нами сьогодні. Цей день важливий для нас, головний день. Хтось сказав, що у нас багато різних свят, але хто сьогодні мене привітав з особистим українським святом, так воно і є. Це особисте наше українське свято, яке стало вже міжнародним, тому що дійсно вболівають багато людей, вболівають за українську, за Україну і за українську незламність. І вчора було також, дякую тобі за вчора, і всім лідерам хотів подякувати. Біля 60 країн вчора підтримали нашу Кримську платформу, і більшість цих лідерів дійсно нам також дуже сильно допомагають в перемозі над ворогом в цій війні за нашу свободу і незалежність. І тут, безумовно, також підкреслюю той факт, що ти сказав, Борисе, в своїй промові, що ми вдячні за лідерську позицію в підтримці України Сполученим Штатам Америки. Ще раз дякую тобі. Так, шановні колеги, є можливість поставити кілька запитань. Давайте почнемо з української преси, з РБК.
Мілан Лілич, РБК Україна. Я маю запитання і до пана президента, і до пана прем'єр-міністра. Чи бачите ви хоча б якийсь ризик того, що в осяжній перспективі під впливом російської пропаганди, енергетичного шантажу, зміни суспільної думки в європейських країнах, підхід Заходу до України, до російсько-української війни зміниться? І знову замість розповідей про необхідність обов'язкової перемоги мілітарної розгрому Російської Федерації почнуться розмови про необхідність якихось болючих компромісів. І, можливо, які країни Європи в цьому сенсі можуть стати найбільш поступливими? Дякую. Борис, що ж, дуже дякую за ваше запитання. Ну, люди завжди кажуть, що є ризик того, що Запад буде розпадатися, що наша єдність буде руйнуватись. Але я хочу вам сказати, що я нещодавно повернувся з саміту Великої Сімки, саміту в НАТО, з інших зустрічей. І я хочу сказати, що зараз єдність є не перевершеною, і я думаю, що вона так і буде зберігатися. Є певна логіка в тій позиції, в якій ми опинилися, тому що зараз немає перемовин, немає пропозицій. Бо Володимир Путін навіть не пропонує переговори. І навіть якщо б і була така пропозиція, я не бачу, власне, за яких обставин, враховуючи ті обставини, якими є, українці погодились на ці перемовини. І, власне, з огляду на цю агресію, на цю тиранію в Україні, от подібні перемовини були б катастрофою для всього світу. І саме тому, дійсно, вражаючи, що незважаючи на складності, незважаючи на складні економічні обставини, ми долаємо це. І ми подолаємо це і вийдемо з цього ще сильнішими, тому що ми не будемо вразливими перед російським шантажем. І Європа має позбавитися від залежності від російського газу. І це буде величезною геополітичною зміною для Європи і катастрофою для Путіна. І саме тому я і сказав, що позиція Путіна, вона слабшає з часом. І я думаю, що отой ричаг, який він має, він буде зменшуватись. Так буде складні місяці. Так ми маємо продовжувати пояснювати нашому населенню, чому зараз настали складні часи. Але ми здолаємо їх. І ми здолаємо їх у єдності. Дуже дякую. Я не знаю, що я можу додати до слів прем'єр-міністра. Я можу сказати, що міцність у світі залежить перш за все від нас. Від нашої міцності. Впевнений, міцність всередині нашої держави на самому початку вторгнення продемонструвала всьому світові, як це бути об'єднаним. Ми всі об'єдналися. Мені здається, цей сигнал найголовніший, і його не можна втратити, і нікому не можна дати таку навіть можливість зовні або всередині це робити. Цей сигнал, він завжди, його бачать люди, його бачать на полі бою, бачать, що таке сильна, об'єднана держава з армією, з суспільством, всі борються. І навіть трішечки соромно стає тим чи іншим країнам, які повністю тебе не підтримували, тому що бачать, що їх суспільство підтримує. І це дуже важливо. Мені здається, не втратити підтримку суспільств різних держав не можна ні в якому сенсі. І це дуже важливо. Я повністю погоджуюсь, буде складно. І інформаційної атаки Росії на ті чи інші держави, на ті чи інші суспільства складно. Опалювальний сезон тощо. Складно впроваджувати 8-й пакет санкційної політики, тому що це вже грає і на політику всередині інших держав. Перш за все Європейського Союзу. Тут тому що вони тут, вони розуміють, що відбуваються, і нам з вами потрібна їх об'єднана позиція. Це не говорити з Великобританією або зі Сполученими Штатами. Тут трішки складніше. Хоча є в Євросоюзі, ми знаємо, більшість держав, які так само на такому високому моральному рівні підтримують Україну. Тому це втратити не можна. Не можна розслаблятися.
Не можна заморозити конфлікти, не можна сказати, давайте почекаємо рік, два, три, і почнемо говорити, все це наша буде слабкість. Нам не можна ні в коєму разі віддати ініціативу. Інформаційно, через енергетичні ризики, через, ще раз повторюсь, опалювальний сезон, ядерний шантаж, блокування Чорного моря, загрози голоду, тощо, для багатьох країн через все це можна втратити ініціативу. Україна не має права втратити ініціативу і не має дати можливості Європі втратити ініціативу. Сьогодні весь світ виграв ініціативу у Російській Федерації. І перемога наша в цій війні – це саме велике це об'єднання і неможливість втрати цієї ініціативи. Дякую. Далі, будь ласка, BBC. James Waterhouse, BBC. Пане президенте, хотів би почути ваші коментарі щодо цієї важливого дня в Україні. Наскільки незалежною є ваша країна з огляду на те, що Росія зараз контролює чимало територій вашої країни з огляду на залежність від поставок зброї, з огляду на те, що от поки не є ще вступ до НАТО, до ЄС. Пане прем'єр-міністр, ви говорили про те, що внутрішній ситуації створюються певні складнощі для населення. То як, чи є у вас певні занепокоєння, що рівень військової підтримки Великобританії зменшиться з огляду на власне те, що ваш наступник, йому доведеться власне якось більше працювати з населенням? І якщо дивитися на рівень підтримки, да, от ви казали, що як би добре, якби в мене був такий рівень популярності в Великобританії, якби в Україні. Відповідь на друге питання – це так. Дякую за запитання. Наскільки ми незалежні? Наскільки це можливо сьогодні? Настільки ми незалежні. Я думаю, що наша стійкість за ці 30 років, наша незалежність за ці 30 років сьогодні знаходиться на самому серйозному, самому піку, самому серці незалежності. Я так вважаю. Ми ніколи не були такі міцні, як нація і як держава. А вже ж не було війни, десь було простіше з напрямком енергоресурсів, дешевше був газ, не було війни з Росією, якийсь там був транзит і тощо, великі різні речі, да, різні абсолютно речі, але країна і навіть геополітично повністю об'єднана, не була впевнена у своєму майбутньому. Я вважаю, що сьогодні ми всі згуртовані. Більше 90% вважають себе повністю незалежними, розуміються, що хочуть бути в Європі, розуміються, що потрібні гарантії безпеки і бачать себе в альянсі, розуміють, що хочуть бути незалежними від будь-яких агресій Російської Федерації, розуміють, що повинна бути потрібна сильна, потужна армія, і ми готові виборювати свою незалежність. І готові виборювати її на полі бою. Я вважаю, що все це риси дорослої, незважаючи на 31 рік, дорослої, незалежної, сильної держави, багатонаціональної, різноманітної, але такою, яка демонструє сьогодні таку одностайність. Да? І мені здається, що ми знаходимося сьогодні саме в цій точці. І дуже важливо це не втратити. Те, що я повертаюся іноді до меседжів об'єднання нашої держави, я впевнений, що такого ніколи не було. Я впевнений в цьому, що це не можна, просто не можна втратити. І тому ми повністю незалежні, незважаючи на ваше запитання, що 20% нашої території поки що тимчасово окуповані.
Але повірте мені, навіть на тих територіях, в багатьох містечках і селах, такі самі міцні, незалежні люди. Іноді навіть міцніші, бо їм там складно. Багатьом там складно. Багатьом там сьогодні великі ризики в День Незалежності вийти на вулиці окупованої Херсонщини з українськими прапорами, або Мелітополя, Криму тощо. Я думаю, що вони там дуже міцні українці. Вони нас чекають. А якщо чекають, то ми повернемось. Я в цьому впевнений. До питання впливу війни в Україні на рахунки людей, ніхто це не применшує. Дійсно, є складнощі і страждання, вони реальні для людей. І ці рахунки надзвичайно високі, ми намагаємося допомагати, надаючи готівкову допомогу людям до їхніх кишень. Пізніше цього року буде ще додатково оголошено про це. Але я хотів би наголосити на питанні в основі, яке лежить. Це залежність від вуглеводнів і відповідно маніпуляції Путіна. Саме тому уряд взявся за урізноманітнення енергетичних можливостей. Давайте дивитися в глибину, наскільки доцільно британським платникам податків підтримувати незалежність України. Я гадаю, це життєво необхідно, і ми будемо це робити. Далі, розумієте, якщо Путіну це вдасться, якщо він зможе безкарно змінювати кордонів, то вся периферія колишнього СРСР, Росія буде потенційною жертвою агресії, і безпеки не буде ніде у світі, навіть у Тихоокеанському регіоні. Дозволю нагадати вам приклад з історії. Пам'ятаєте, коли люди у Європі постали проти зміни кордонів в Європі? І вони, власне, намагалися цей принцип у післявоєнному порядку запровадити. І вони дотримувалися десятиліттями політики миру, процвітання, розвитку. У цьому фундаментальні економічні обґрунтування політичного резону того, що зараз відбувається в Україні. Тому пропоную надати слово американським ЗМІ, ABC. Так, будь ласка. І це буде останнє запитання. Я, президент Зеленський, знову ж таки очікується черговий пакет масивний військової допомоги від США. Наскільки це допомагає вашій боротьбі у цій війні? І Київ, наскільки тут безпечно, наскільки він захищений? Can you sit down, please? Будь ласка, можете сідати. Дякую. По-перше, всі безумовно знають, що при всій повазі до кожної держави у світі Сполучені Штати Америки надали Україні найбільшу допомогу. Вони найпотужніші і економічно, і з точки зору політичного впливу, і ми прекрасно з вами розуміємо, що Україні потрібна і фінансова допомога, і допомога Міжнародного валютного фонду тощо, так? І при цьому ми безумовно розуміємо, що сьогодні на полі бою, коли нам потрібна зброя, і ми розуміємо, що Сполучені Штати Америки, їх пакети можуть нам допомогти і швидше, і більше, і обсяг. Тому, про що говорити, ми вдячні. Ми вдячні допомозі Сполученим Штатам Америки. Ми вдячні і Конгресу, і двопартійній підтримці. Я вдячний особисто президенту Байдену. Ми знаходимось на великій відстані одного одного, але мені здається, що ми не раз підкреслювали це, і Сполучені Штати це бачать, що ми боремось за одні ті самі цінності. Що стосується безпечності в Києві,
А ви зараз боїтесь когось? Are you afraid now? No. Гадаю, що ні. Ми не боїмось Російську Федерацію. Небезпеку в нашій державі може створити представники тільки однієї держави. Весь інший цивілізований світ нас підтримує. Дякую. На цьому завершу. Дякую. Дякую. Thank you very much. Thank you so much. Thank you. Дуже дякую. Дякую.